Всім привіт! З вами Мілана Васюткевич, і сьогодні я в Кунео, красивому історичному місті Італії. Але не просто так. Я дуже рідко їжджу навіщати просто міста, а я люблю навчатися. І сьогодні я на 11-й міжнародній конференції Сузукі. Це цікава історія, хотіла би з вами поділитися, тому що у лютому, коли ще в нашій країні не було війни, я саме узнала про цю конференцію і запропонувала своїм студентам поїхати і прийняти участь. І ми тоді загорілися, але кордони були закриті, тому що був коронавірус, і для туристів з України Італія була закрита. І ми трошки зупинилися і не зареєструвалися, але я навіть на якийсь час зайшла на реєстраційну форму, почала вже все вписувати, і потім зрозуміла, що треба почекати, відчула так. І почалася війна, я переїхала в Польщу, потім в Італію, і вже в Італії я подумала, я в Італії, я можу поїхати на конференцію своєї мрії, тому що я Сузукі-викладач, навчаюся в Фінляндії, і це ж цікаво подивитися, як працюють викладачі всього світу, тому що тут, в Кунео, на цій конференції представлені всі інструменти. Я навіть не уявляла, що Сузукі розповсюджився на таку кількість інструментів. Це скрипка, це основний інструмент. Далі фортепіано, ви всі знаєте. Голос – це те, що викладаю я. Флейта, мандоліна – національний інструмент Італії. Група перкашн – це взагалі дивно для мене, це таке відкриття. Також арфи, віолончелі, гітари. Стільки інструментів, що не перерахувати. І потім з цих інструментів вони роблять оркестри, збирають дітей Сузукі в різні оркестри. Ми вчора прослухали концерти, де побачили дітей, їх такі збірні оркестри вже з дітей Сузукі. За тебе не піду. Що мені дуже сподобалось в цих збірних оркестрах, що діти грали дуже професійно, і диригенти в основному вони самі грали на інструментах, сидячи навпроти дітей. Тобто у дітей не був такий диригент, який маш руками. Просто, наприклад, група віолончелістів, і напроти них на самому концерті сидить диригент-віолончеліст, який грає на віолончелі. Таким чином скрипарі, ті, хто грає на флейті, всі викладачі виходили вперед перед дітьми і грали таку красиву класичну музику. Також в них є такий напрямок, який окремо готує дітей до методу Сузукі. Це такий пре-Сузукі метод, такий загальномузичний. І теж на відео можна побачити, вони зробили таку маленьку дитячу оперу, цю пісню написали спеціально для дітей, і з ними займаються, для мене це body percussion, з ними займаються цими хлопками, вони співають і одночасно ритмізують цю пісню рухами. Це що я побачила. Але в них на концерті також ця група дітей, які готуються до, я не знаю, я би сказала, вони це називають, я би сказала, що вони готуються навіть не до того, щоб навчатися Сузукі, тому що Сузукі – це саме метод, який з раннього віку починає навчатися. Це якби таке сольфеджо. Називаються ці класи CML,
якщо італійською, а наш англійською CML. І вони як таке сольфеджіо. Я думаю, я походжу по цих класах, подивлюся, що це вони саме роблять. Ну, мені сказали, що цей метод винайшли в Італії, але те, що я побачила на сцені, це перкашн зі співом. І я думаю, що вони використовують точно якісь ідеї Дель Кроза, Кода і все це разом. І таким чином вони вчать дітей на цих групах, я так зрозуміла, сольфеджіо. Вчора був перший день, і в перший день ми побачили вступний концерт, і там були представлені всі інструменти. І, чесно кажучи, треба було реєструватися, і ми з моєю подружкою Ольгою Шимовою пролізли в двері по-українськи, так кажуть, в якийсь момент. Зручний, ми все-таки якимось чином опинилися на цьому відкритті. Тому що як можна не опинитися на такому значному концерті. А потім на спеціальному автобусі з назвою Сузукі нас відвезли до іншої локації на великий концерт. І ми дивилися оркестри. Це було незабутнє враження. Від того, як грають дітки, це дуже красиво. Хотілося б розповісти таку цікаву історію. Можливо, ви якось надихнетеся і будете теж відчути, що треба діяти, а там як буде. Тому що взагалі і в мене, як виявилось, і Ольги Шимової, ми разом тут дві представниці з України. І в останній момент ми зрозуміли, що ми їдемо, тому що Оля якось запитала, подумала про це. Ти ж там в Італії, каже, ти не будеш приймати участь в цій конференції? Я кажу, так, буду. Але, чесно кажучи, зареєструвалися ми удвох в саме останній момент. Тому що я переїжджала, тому що я не розуміла взагалі спочатку, не пригадала про свої мрії, що мені хочеться потрапити на цю конференцію. Тобто було багато інших задач і завдань, битових і всяких різних життєвих, коли ми переїжджали з війни. І я навіть не подумала, що це як варіант, мені дуже треба сюди, тому що я узнаю італійських майстрів Сузукі, якось зрозумію, хто працює в Мілані, все таке інше. Але коли я почала дивитися реєстраційні листи, вони були вже зачинені. І я написала листа до організаторів цієї конференції, що я пролетіла повз конференцію, не встигла зареєструватися, а тут є така функція, як викладач-спостерігач. Це я викладач-спостерігач. І коштує вона 90 євро. Але реєстрація закрита, але я подумала собі, викладач-спостерігач – це ж не учень. Я можу спостерігати, можу не спостерігати, тобто для них, можливо, це не проблема мене взяти до себе. Але вони чогось не відповідали. Взагалі, в Італії дуже повільно відповідають на листи. Ти можеш відправити листа і чекати, 2-3 тижні, вони не поспішають. Але я поспішала, тому що конференція вже повинна була початися. І мені треба було попросити якусь італійську людину, і я попросила Emergency зателефонувати туди прямо і спитати, чи можуть вони відкрити мого листа, відкрити мені реєстрацію. І тільки після дзвінка Emergency вони відкрили пошту, прочитали мого листа і відповіли, що ми вам відкрили реєстрацію, будь ласка, реєструйтеся. Коли ми зустрілися з Олею, то я зрозуміла, що в неї така ж сама ситуація була, і вона в останній момент зареєструвалася на цю конференцію. Тобто дуже схожі історії, вона писала листа, але їй відповіли саме на лист, ніхто не телефонував. І далі цікаво те, що в останні якісь дні ми почали шукати, де ж нам жити, і зрозуміли, що нема житла взагалі в Кунео. Але зручно, коли ти навчаєшся, жити десь поблизу, тому що і ходити пішки, а не їхати на автобусі десь. І я, чесно кажучи, ще якісь такі робила повідомлення в соціальній сіті, що, можливо, хтось зацікавиться мене прийняти і так, але нічого не вийшло. І вже в останні дні якось ми
просто сиділи на букінгі і на Airbnb, шукали. І останні дні Оля побачила цю квартиру шикарну в центрі міста, і ми ходимо тепер на заняття дуже поблизу з дому. Який сенс цієї всієї доповіді зараз? На що я хочу вас надихнути? Що так багато разів в мене було, коли я хотіла навчатися і не було грошей на все. Це перший досвід ще в Україні, коли я захотіла поїхати в Європу навчатися. Я спочатку себе зупиняла, казала, ні, стоп, ти не можеш, в тебе немає грошей, там і все таке інше. Але потім я узнала, наприклад, 150 євро коштувала там 4 роки тому там поїздка. Я прям там назбирала ці 150 євро, для мене було це ого. Але не так, що прямо не дуже посильна сума. Да? І далі я там вже виживала на цих семінарах, там їла горіхи, я не знаю, якусь гречку запалювала, таке інше. Зараз така сама ситуація, тобто реєстрація була закрита, але я написала листа, я попросила зателефонувати, і я тут. Також ми не розібралися, тому що дуже багато було таких питань, як доїхати, де жити. Ми не розібралися, що на вступний, на початковий, на концерт відкриття треба було і реєструватися, тому що він проходив в церкві і там мало місць. І ми не зареєструвалися. Але пройшли. Тобто, дівчата, викладачі, якщо ви хочете навчатися, якщо вас це надихає, якщо вас надихає сам процес, якщо ви пролетіли всі прослуховування, все одно пробуйте. Звісно, можливо, і те, що ви не потрапите на якусь конференцію і на якийсь воркшоп, але не блокуйте самі себе, навіть як при першій трудності, якщо будуть на вашому шляху. Сьогодні у нас другий день міжнародної конференції. І сьогодні я йду дивитися класи вже з вокалу, але, чесно кажучи, мені дуже сподобався викладач по скрипці, як він працює з дітьми, він просто як мах, як клоун. Я не знаю, дітки дивляться на нього і кажуть, мені сказали, що діти підійшли після першого дня і кажуть, цей дядька приїхав до нас з цирку. Звісно, сьогодні я піду дивитися вокал і щось, можливо, вам покажу, якщо дозволять знімати. Але на скрипкові репетиції я теж піду, тому що там явно такий харизматичний викладач, що треба подивитися, які методи він використовує, що діти так без зупинки на нього дивляться. Отак. Гарного дня! А хочете подивитися квартиру? Я вам зараз покажу квартиру, яку ми зняли в центрі Кунео. На двох нам коштувало це 244 євро. Ми прийшли сюди, нас ніхто не зустрічав, нам надали код від квартири. Ми просто сюди зайшли. Називаються наші апартаменти. Та-дам! Кікі Інчіта. Це наша кімната. Бачите, високі стелі, дерев'яна підлога, старовинний дім, як на мене. Ось таке Hello World. Мінімалістичне, я би сказала. Ось тут книжечка моя, «Сорові пісні», я теж взяла сюди. Думаю, просто, можливо, хтось зацікавиться. Тут багато викладачів. Ось така кімната. І ванна, душ, туалет. Ось така кухня.
внутрішній дворик. Взагалі Італія мені подобається саме цими внутрішніми двориками. І ця квартира старовинна, в ній скрипить підлога. І вночі ми чули, як ходять наші сусіди вгорі. Звісно, я не буду тут довго в цій квартирі, але вона дуже приємна квартира і за дуже приємні гроші. Тому що не все в Кунео за такі приємні гроші. Особливо, якщо ти бронюєш в останні 2 дні перед виїздом. Бувайте!